Я б віднесла українців до нації на середньому рівні, яка цікавиться сексом, тому що є нації, де дійсно секс більше стоїть у центрі уваги, є там, де ці теми в принципі табуюються. А якщо брати українців, то ми маємо фольклорні згадки, ми маємо і міфологічні історії, і міфи, і легенди. І особливо гарно це виражено у фольклорі, звичайно, що це сороміцькі пісні, сороміцький фольклор того, як по-різному називали статеві органи, як називали безпосередньо статевий акт. Є згадки про різні обряди, які супроводжували, наприклад, там весілля або заручини. Те саме, мабуть, одне з найбільш поширених. Це обряд комори, так звана перевірка на цнотливість нареченої, де також використовувався сороміцький фольклор. І знову ж таки, оскільки нібито всі такі скромні, да, про секс не говорять, то лише в форматі сороміцького фольклору, використовуючи евфемізми, замінюючи слова на якісь образи, нібито допомагаючи нареченому і нареченій зрозуміти, як власне в ту першу шлюбну ніч, не маючи жодного якогось досвіду, пробувати зайнятися вперше коханням, то там ніби проспівувалася інструкція, що потрібно робити. Плюс, звичайно, що українці і на території України була поширена історія з вечорницями, гра в притулу, яка передбачала здобуття першого якогось досвіду і ще. Що не стосувався ще безпосередньо статевого акту, але це в свого роду було таким тренуванням для того, щоб потім розуміти і знати, що робити. Тому так, українці були не зовсім так розпусною нацією, да, не можна так сказати, там порівнюючи з там Древньою Грецією свого часу, де це все зображалося ще більш виражено, дуже багато згадок ми маємо там на фресках, на малюнках, на посуді навіть зберігся, що це було більш представлено у них. Але тим не менш, так, на території України також секс не був чимось табуйованим, як це інколи намагаються показати, бо все ж таки діти народжувалися, люди займалися коханням і у шлюбі, і до шлюбу, і в найрізноманітніших варіаціях, і одностатеві стосунки зустрічалися, і багатожонство, і багатомужство. Ну, в принципі, люди всюди знаходять собі можливість займатися коханням, як би то не було. Звичайно, що були певні практики, які засуджувалися. Одне, певно, з найцікавіших, таке, що було поширене на території України, мабуть, на мою думку, це перерваний статевий акт. Ну, зрозуміло, що якби релігійність людей говорила про те, що секс він для народження дітей, відповідно, взагалі переривати статевий акт або використовувати будь-яку контрацепцію, це не дуже то порядно. Але це був, мабуть, єдиний метод контролювання контролю народжуваності, тому його використовували. Але було таке упередження, що нібито від сім'яної рідини народжуються діти, да, то сім'яна рідина має потрапити у жінку, відповідно, після цього народиться дитина. А якщо сім'яна рідина потрапляє кудись при перервному статевому акті, то обов'язково це кудись, там якусь тряпочку, серветочку, рушничок треба або спалити, або відразу помити, бо то можуть відьми прийти, вкрасти і народяться тоді чорти. Я думаю, що на території України сексуальна культура не дуже відрізняється. В нас є певні відмінності в релігійних аспектах. Є регіони, де більше людей, які сповідують католицизм, є регіони, де переважає православ'я. Тут просто є певні відмінності саме в контексті того, як в релігійній спільноті сприймається сексуальність і, власне, виражається ця сексуальність. А так, мені здається, що на території України плюс-мінус ми маємо однакову картину в уявленні того, як має поводитися жінка або чоловік, що таке сексуальність, як вона має виражатися. Ми маємо однакові стереотипи, однакові упередження, однакові проблеми. Ну і сподіваюся, однаково ми прийдемо до успіху і будемо мати здорове суспільство з впровадженою сексуальною освітою.